Запорізькі педагоги готуються до перевірки своїх професійних навичок. У рамках реформи освіти вчителі молодших класів мають можливість добровільно пройти так звану сертифікацію. Вона дає змогу отримати нові знання та здобути цікаві знайомства. Про особливості випробування учасникам розповідають фахівці Держслужби якості освіти в Запорізькій області. Сертифікація – це, скажімо так, це замінник атестації вчителів. Сертифікація визнана шукати найкращих вчителів, які є взагалі в Україні. В першу чергу це обмін досвідом, це підготовка самого вчителя до ось цього заходу сертифікації. Крім того, проходячи незалежне оцінювання, вони готуються до тестування. Вони підвищують свій вже тепер на даний час професійний рівень. Сертифікація в Україні проходить другий рік поспіль та включає у себе три етапи. Перший стартує 29 лютого. Вчителі писатимуть тест. Він складається зі 100 питань з різних сфер педагогічної діяльності. На вирішення завдань матимуть 3 години. Аби потрапити до наступного етапу, необхідно мати не менше 60% правильних відповідей. Сертифікація для мене – це дуже цікавий такий досвід. Мені хочеться спробувати свої сили. Мені подобаються всі проекти, які з'являються в сучасній освіті. І сертифікація, зокрема, чому б ні? Хочеться створювати нове. І так я автором різних презентацій, методик, які залучаю в роботі своїми дітьми. Хочеться надихнутися, щоб ще був якийсь поштовх створювати нові уроки, презентації, майстер-класи. Наступні етапи після тестування – самооцінювання та експертна оцінка практичного досвіду роботи учасників. Цього року від Запорізької області у сертифікації візьмуть участь 77 вчителів. Під час лекції вони могли отримати відповіді на запитання та дізнатись, на що варто звернути увагу, готуючись до тестування. Допомогу у проведенні заходу надала громадська організація «Платформа спільних дій». Помощь школьникам и студентам, учителям и директорам – это одно из важных направлений деятельности платформы. Мы уже с прошлого года стараемся поддерживать все проекты, направленные на то, чтобы реформы образования были внедрены правильно, комфортно для учителей, директоров, ну и, соответственно, как результат для детей. Загалом шанс довести свій професіоналізм отримали близько 2000 педагогів з усієї України. Кожен учасник, який успішно подолає усі три етапи, отримає сертифікат якості та надбавку до заробітної платні. Сказати, що сертифікація, процедура сертифікації – це легко, я не можу сказати. Звичайно, це хвилююче, це потребує багато зусиль, підготовки, але це можливо. І саме педагоги Запорізької області довели, з 35 зареєстрованих учасників сертифікації, 32 її успішно склали. Якщо він пройшов, вчитель має право на позачергове підвищення категорії і на 20% надбавку до заробітної плати. Тетяна Кучеренко, Олег Мовчанюк, ТВ5.